Усі ми різні, але всі цікаві. Разом можемо набагато більше. Цю думку підтверджує всеукраїнський проєкт обміну телепрограмами Media Change Ukraine. Він має на меті підтримати регіональних мовників, що в умовах карантину не можуть працювати на повну потужність. Телебачення Галичина приєдналось до проєкту одним з перших. Тож тепер у нашому ефірі можна побачити програми 14 українських телекомпаній. У той же час наші програми можуть бачити глядачі Одеси та Чернівців, Дніпра та Кропивницького, Хмельницької, Харківської, Донецької, Полтавської, Черкаської та Київської областей. Якими є перші результати такого телеобміну, досліджувала Юлія Юськів. Карантин суттєво вплинув на роботу усіх регіональних телерадіокомпаній. Щоб підтримати їх, за ініціативи Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення було започатковано платформу Media Change Ukraine. Кожен, хто зареєструвався, одразу ж отримав можливість поділитися з колегами своїми телепрограмами, а взамін безкоштовно взяти те, що буде цікавим для його аудиторії. Галичина запропонувала до показу 7 власних проєктів. Два з них розраховані на дитячу і підліткову аудиторію. Це «Ростіть великі», які вже транслюються у Харківській, Черкаській, Київській і Полтавській областях. Та «Шкільна ліга ігор інтелекту», яку тепер показуватимуть у Київській та Хмельницькій областях. Серед компаній, які взяли в ротацію обидва проєкти – компанія «Крокус», яка мовить із Білої церкви. Програма «Ростіть великі» – це взагалі це дефіцитний дитячий контент. Такого мало хто виробляє, тим більше на регіональному рівні. Саме тому, зокрема, цих дві програми, вони вже от у нас в ефірі. Не менш затребуваними стали документальні цикли, які знайомі глядачів із минулим та сьогоденням Прикарпаття. Документальну трилогію про відродження слави давнього Галича показують компанії «Донбас» – Донецька область, «Вектор» – Харківська область, та «Ільдана» – Черкаська область. А програмою «Храми Прикарпаття» зацікавилися телеканали Одеси, Чернівців, Дніпра, Київщини та Полтавщини. 10-15 хвилинних серій історія і сьогодення святині Івано-Франківщини, про майстрів, які будували ці церкви, про небесних покровителів. Взагалі такий душевний, милий цикл багатьом з нас і взагалі для багатьох поколінь. Церкви завжди були таким символом надії на щасливе і мирне життя. Про повернення до мирного життя розповідає ще один з проєктів Галичини «На межі». Історії про прикарпатських військових, медиків, капеланів та волонтерів уже транслюють у Полтавській, Київській, Чернівецькій областях, а також у місті Харкові. Те, що я назвав історичним сьогоденням. Я взагалі люблю проекти про людей. І в цьому семисерійному циклі розповідається про тих, хто, не вагаючись, пішов на війну, пішов захищати нашу батьківщину і повернувся. І як їх сприйняло суспільство, як вони змогли реалізувати себе, перелаштуватись і організувати своє життя. Такі ось проєкти на Галичина ТВ. Не знаю, у мене слабкість до історичних документальних проєктів, тому я з великим задоволенням подивився і вам так само рекомендую. Чи не найактивніше складається співпраця Галичини з колегами з Черкащини? Зокрема, телеканал «Умань» не лише взяв до ефіру більшість із запропонованих проєктів, але й поділився з глядачами Прикарпаття власними розповідями про історію козацького краю. Цікаві та якісні програми з гарною українською мовою вже мають своїх прихильників серед уманчан. Натомість ми запропонували вам до перегляду власне дослідження історії народного повстання «Коліївщина» з точки зору місцевих краєзнавців – проект «Сини мої гайдамаки». Сподіваємося, він також знайде своїх глядачів у Галицькому краї. А щодо планів, то сподіваємося співпрацювати з Івано-Франківським обласним телебаченням Галичина і по закінченню карантину. Та ще в рамках проєкту медійного обміну плануємо показати в Умані програму «Мандри. Рецепти рідного краю». Розважально-пізнавальні програми «Мандри» та «Країна на запах» тепер мають своїх прихильників і в місті Кропивницькому. Тож проєкт Media Change Ukraine довів, що програми про Івано-Франківщину цікаві глядачам далеко поза межами області. А ще це стало позитивним прикладом телевізійної співпраці,
яка мотивує до нових творчих звершень. Обмін контентом особисто мене трошечки надихає і стимулює робити свою роботу трошечки краще, трошечки завзятіше. Оскільки коли ти бачиш, що твої колеги з іншого міста в таких самих умовах або навіть ще гірше роблять дуже класний, якісний і актуальний продукт, то це заставляє тебе задуматися, а чому дійсно, а чому не робити, не зробити підхід аналогічним і так само досягнути того результату, здобути більше глядачів, здобути ширшу аудиторію, і робити це якомога якісніше і цілеспрямованіше, можна так сказати. Офіційно проєкт телеобміну триватиме до завершення карантину. Однак чимало телемовників уже виявили готовність співпрацювати і в майбутньому.